Відлуння війни попередньої відійшло на другий план. Поодинокі, хоча й від цього не менше небезпечні знахідки артснарядів часів Другої світової, тепер займають друге місце у списку робіт піротехніків. Перше – це розмінування на Донбасі. Ворог, відступаючи, лишає по собі заміновані кордони та будинки. Тільки з липня 2014 року нашими підрозділами проведено очищення 11 600 гектарів території, 38 гектарів водної поверхні, водних об'єктів і обстежено понад 1 000 об'єктів соціальної сфери. За 2015 рік нашими підрозділами знешкоджено більше 50 тисяч вибухонебезпечних предметів. Серед і так вкрай небезпечних предметів є свій топ ворожих сюрпризів, від яких, до слова, під час проведення АТО вже є загиблі серед цивільного населення. Спеціально встановлені вибухові пристрої, які замасковані під предмети побуту або дитячі іграшки. І ці вибухонебезпечні предмети направлені проти цивільного населення. Нашими фахівцями за період збройного конфлікту знешкоджено 760 таких предметів. У ДСНС вчергове нагадують, торкатися покинутих на землі предметів чи виходити у лісосмуги – значить ризикувати. Адже навіть на звільнених територіях небезпека може лишатися і досі через діяльність ДРГ ворога. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.